гуманітарна проблема в Україні та в усьому світі, яких масштабів вона може бути, аби вживати у їжу хробаків та цвіркунів. Зараз про все дізнаємося від гостя, яка вже є у нашій студії. Це Юлія Мацук, доцентка кафедри харчових технологій Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара, кандидатка технічних наук. Пані Юлія, дуже раді вас бачити сьогодні в нашій студії. Насправді, така проблема в усьому світі є, вона вже зафіксована і про неї говорять. Тому, насправді, людство вже давно, мабуть, думало, як же нагодувати таку велику кількість людей. Отож, з приводу хробаків та цвіркунів, яких дозволили вживати у їжу. В європейських країнах це вже є, так? Так. Чи є це в Україні і як швидко це може бути? Так, доброго дня. Так, звичайно, зараз назріває не тільки в Україні гуманітарна проблема, оскільки за оцінками ООН до 2030 року населення світу буде збільшено до 8,5 мільярдів. Звичайно, ця проблема у харчуванні є зараз уже в країнах в населення Африки, Азії, Південної Латинської Америки, в карибських, да, країнах, там в деяких спостерігається. І тому науковці, да, шукають, яким чином вийти з цієї проблеми шляхом інноваційних різних технологій. Так, чи це от саме поїдання цвіркунів і хробаків, чи це тренд, чи можливо, да, дійсно, використовувати їх харчування. Думки науковців дуже розрізнились, розподілилися, оскільки одні стверджують, що так, це білкова їжа. Вирощувати їх набагато простіше, треба менше ресурсів, вони безпечніші. І вже в Європейському Союзі дозволено 4 види цих хробаків, цвіркунів, саранчу можна вживати. Вони можуть бути в порошковому вигляді, можуть бути в пастоподібному вигляді. Це все може додаватися в харчові продукти в різному вигляді, але обов'язково це регламентується. Там, наприклад, борошно з тих самих цвіркунів до 2% може бути в якихось хлібобулочних там виробах. На території України зараз ще немає такого законодавства, яке дозволяє споживати хробаків, цвіркунів, але введені гігієнічні норми щодо тваринної споживання тваринної продукції, і там серед тваринної продукції вже є равлики. І є ніжки, жаб'ячі ніжки, лапки, жаб'ячі лапки, вони також вже є в переліку. І хочу зазначити, що є такий ще барник, як червоний кермін, який вже є і використовується не тільки в закордонних солодощах, а може бути на прилавках нас на території України. Він кодується як Е120, і він видобувається також з комах. Це такий барник з червоних комах, наче і барник, але з комах. Тобто ми, насправді, вживаючи тістечко червоного кольору, навіть не підозрюємо, що тут все ж є саме ті жучки червоного кольору, яких просто потім подрібнили, так, змололи їх в порошок. І саме так. Використали, да, при приготуванні. Але ж можуть, мабуть, ці хітинові їхні частинки, так, вони можуть, мабуть, викликати в когось алергію, у когось несприйняття, хтось, можливо, взагалі навіть ніколи не вживав, і для нього це буде шок, і стрес для організму, так, особливо у таких кількостях, в яких можуть з'їсти діти, наприклад, так, вони люблять тістечка, тим більше червоного кольору, зараз дуже багато таких смаколиків розповсюджених. Так. І це проблема. Це проблема, да, це проблема. І саме так, да, саме продукція дитячого харчування, да, до неї особливі вимоги. Це питання державної безпеки взагалі, да, населення нашого. Оскільки дитяче харчування є дуже важливим, і воно повинно бути відповідним для певного віку. Тому дітям, звичайно, яскраві такі продукти не потрібно взагалі вживати. І бажано в магазині солодощів також замінити на більш якусь нутрієтивну їжу. Оскільки ми не будемо ділити їжу на якусь погану, чи, да, здорову чи нездорову. Вся їжа нормальна, все залежить від дози нашої споживання цієї їжі. Можна навіть і корисною їжею від великих порцій наробити собі шкоди. А дитяче харчування, звичайно, там і більші вимоги. І я хочу відзначити, що в Україні законодавство набагато суворіше, ніж в країнах Європи. Ще в 2016 році вийшов наказ, який регулює випуск харчової продукції і введення системи ХАСП на всі харчові підприємства, які контролюють ці тонкі вузькі місця на
харчових виробництвах для того, щоб забезпечити випуск якісної. А головна вимога до харчової продукції – це, звичайно, безпечність. Потім уже йдуть органолептичні показники, фізико-хімічні, да? Але перша – це вимога, це безпечність цієї продукції. Тобто ми ще можемо зараз бути спокійними, незважаючи на те, що у нас війна, незважаючи на те, що ми багато чого зараз отримуємо з інших країн, то ми можемо говорити про безпеку. Ми можемо говорити про безпеку, бо наше законодавство, наша держава про нас піклується, і вся та продукція, яка в нас є, вона відповідає регламентам, технічним нормам обов'язково. І якщо ми бачимо, да, зараз перелік добавок дуже великий, цих єшок, да, іноді це споживачі відлякує. Зараз навіть є додатки, якими можна розпізнати, що це за єшка, і подивитися, якщо в нас взагалі розшифровується є добавка, це асоціюється слово Європа, і в перекладі з англійських і німецьких слів це як безпечний, дозволений. Всі ці добавки, які кодуються індексом є і трьохзначним числом, вони протестовані і дозволені. В них є певна своя доза. Але треба не забувати про індивідуальну якусь непереносимість тих добавок, так само, як і цих комах, да, цвіркунів. Людей, яких, наприклад, алергія на ракоподібних чи на пил, в них можуть також виникати різні алергічні реакції, не дай Господи, до анафілактичного шоку чи чого завгодно. Тому кожна людина індивідуальна і може вивчити, що їй не потрібно в харчуванні і відслідковувати це на... Ну, насправді, усі, мабуть, лікарі беззаперечно скажуть про те, що краще, щоб взагалі не було цих єшок в тому складі. Читайте уважно і дивіться, щоб не було. Чи це можливо зараз? Справді, технічні умови дозволяють використовувати, от як ви сказали, так? Ось, наприклад, така приписочка буде, і ми побачимо, що там є цей жучок, так? Але там не буде написано «є». Можна ж просто одним словом замінити. Можна, да. Може бути «є», а може бути просто вже як слово. Їхнє латинське, да. Вони за кордоном, вони позначаються не є добавками зараз ті комахи. Взагалі є регламент, який нових продуктів, європейський регламент, який тестують ці харчові продукти, всі нові продукти, які вони тестують, ну комахи поки що вони вказують не є добавками, а латинськими їхніми назвами. Тому якщо ви бачите якусь незнайому латинську назву, то це повинно викликати якусь застереження, прочитати, подивитися, що це. А зараз випуск харчових продуктів, на жаль, неможливий без харчових добавок взагалі. І це не тільки тому, що там виробники хочуть якось в оману вести споживача. Ні, ці харчові добавки, вони можуть надавати гарного смаку, аромату, подовження термінів зберігання цієї продукції, бо не вся харчова продукція, особливо та, що містить велику кількість вологи, вона має нетривалий термін зберігання. А зараз в умовах війни в нашій країні дуже гарно, щоб продукт гарно зберігався, швидко готувався і був зручний в будь-яких умовах, да, без світла. І тому науковці працюють на розробку таких харчових продуктів, які матимуть і збалансований нутрієнтний склад, і будуть забезпечувати гарну, тривалість буде гарна зберігання, швидке приготування для зручності людей. Але ж ми потім будемо не такі здорові, так? Після вживання, особливо якщо у великих кількостях. Ну що я маю на увазі? Це якщо ми, наприклад, постійно вживаємо, наприклад, продукти. Тобто це не те, що ми вдома виростили, наприклад, чи взяли у бабусі в селі, наприклад. Це якщо в когось є можливість, чи там купили десь на тому ж ринку і побачили, що там виростили нормально цю їжу. Продукцію, сировину. Я хочу, знаєте, сказати, є таке гарне правило Парето – 80/20. Коли ми споживаємо 80% нашого раціону, це гарна нутритивна їжа, ми розуміємо, що до це, да? Білки, жири, вуглеводи, мінеральні речовини, а 20% ми залишаємо на якісь такі насолоду, на те, що заборонено. Бо коли ми себе заганяємо якісь межі, це може негативно для нас зіграти. Не потрібно відмовлятися від цих продуктів. Головне, це ще раз, це дозування, бо все є ліки, все є отрута. Головне, це доза з цього всіх компонентів. Ну, якщо трошки, може нічого такого шкідливого для нас і не буде, але знову ж таки треба зважати, дивитися. Все ж, ось ці білкові, ну, хробаки, так, цвіркуни, це ті жуки-комахи, які дозволили вже у використанні. От чи вони додадуть того білку згаданого, ось про який думають багато технологів, так, які взагалі вважають, що це може бути майбутнім. Чи там є той білок? Він там є, але не в значній кількості, не в такій кількості, як це все анонсується. І інша сторона науковців, да, вони проти взагалі цих білкових комах, вони стверджують, що немає взагалі там такої кількості, да, там кількість білка на рівні 2-3%, що не надасть такої
поживної, енергетичної цінності білкової, а їхнє масове вирощування може, наприклад, до екологічних якихось навіть криз призвести цих комах, якщо це будуть великі площі вирощування. Незрозуміло, що можна, які епідеміологічну ситуацію можна погіршити ще вирощуванням цих комах. Звичайно. А зараз це транслюється як такий тренд, навіть всі світові зірки поїдають цих комах в прямому ефірі, розповідають, як це все корисно. Ні? Але до цього треба ставитися з розумінням, розуміти, що це є, але бажано, звичайно, думаю, не споживати. Сподіваємося, що, можливо, в Україні не так швидко це буде розповсюджуватися. Так? Ще справді потрібно, мабуть, час для випробування, як то кажуть, потрібен час для адаптації суспільства до усього, що відбувається. Можливо, є експерименти, які пройшли свій такий відбірковий, так би мовити, тур і пройшли далі, а є експерименти, які не вдалися, і, можливо, краще взагалі забути про те, що вони були. Ось, мабуть, може бути, що це саме той випадок, про який забудемо і підемо далі. І будемо харчуватися чимось. Ну, справді, ГМО, ось ті генно-модифіковані організми, які також вважалися справді тією справою, яка допоможе врятувати світ від нестачі продуктів. От як зараз ставляться науковці, як взагалі суспільство реагує на ГМО? За кордоном взагалі до цього дуже просто відносяться. В них є цілі полиці з цими ГМО-продуктами. Вони деякі дешевші, деякі дорожчі, в залежності від того, що це за комбінація харчових речовин там. В Україні зараз також вказується на, якщо продукт містить певну кількість ГМО, по законодавству потрібно вказувати. Зараз, можливо, ви звернули увагу, що немає там, без ГМО зараз якось перестали більше писати на пакуванні. А ось коли не пишуть, це говорить про те, що там можливо. Там їх немає. Коли не пишуть, там немає. Якщо пишуть, якщо є, то повинні обов'язково це вказувати. До речі, зараз у жовтні оновився наказ про маркування, про ідентифікацію всіх зразків, і наші виробники повинні вказувати всі компоненти, які є в харчовому продукті, для того, щоб не вводити споживача в оману, коли він споживає харчовий продукт. І коли ми переглянемо на пакуванні, ми знаємо, що конкретно туди вклав виробник. Ну так, а вже тоді споживач вирішує купувати, вживати чи, можливо, залишити, нехай він там і лежить на полиці. Насправді, це дуже добре, що є таке маркування, але чи усі виробники, ну, справді, за законом повинні. Чи усі виробники дотримуються таких норм? Адже ми розуміємо, що може бути і не так, адже не скрізь проходять одразу ж перевірки, і, можливо, хтось добросовісний, а хтось, можливо, якось і не дуже. Я думаю, ви знаєте, виробники дорожать своїм авторитетом для того, щоб їхня продукція була конкурентно спроможна. Зараз взагалі дуже великий обсяг різної харчової продукції, тому думаю, що вони дотримуються. Тим паче є державні перевірки, які контролюють, чи все правильно нанесено. Пані Юлія, от я так розумію, що технологи, ну і взагалі люди, які займаються розробкою харчових продуктів і того всього іншого, що, чим повинна бути забезпечена людина, аби задовільнити усі потреби людства, суспільства, то вони, мабуть, знають, якою ж буде їжа майбутнього. На ваш погляд, на погляд науковців, що ми будемо отримувати в майбутньому і на чому буде акцент? Взагалі, науковці розуміють, досліджують, удосконалюють постійно з метою раціоналізації цих сировинних ресурсів, їх замало. Поєднують різні види сировини, наприклад, м'ясну з рослиною комбінують для того, щоб... А це ГМО, до речі, якщо Це не ГМО, це просто комбінований продукт. Зараз навіть на пакуванні вказують, що комбінований там продукт, там масло комбінований, може, там продукт вказано. Звичайно, зрозуміло, що класичний традиційний продукт, він дещо кращий. Але удосконалений нічим не гірше, бо над ним пропрацювали, його дослідили, прорахували його хімічний склад, енергетичну цінність, цю калорійність. Зараз взагалі є розробки гарвардських вчених, вони розробили нюхальний шоколад, без калорій, який можна нюхати. Їжа така може бути, яку можна... Тобто ми понюхали, шоколаду не хочеться. І шоколаду нам не хочеться. Також зараз майбутнє... Пані Юлія, знаєте, я думаю, що в майбутньому не хотілося б, звичайно, щоб люди перетворювалися на тих істот, яким щось не треба людське. Людське, так. Да. Зараз розроблені 3D-принтери. До речі, навіть в Дніпрі науковці розробили і на 3D-принтерах друкують їжу.
солодощі, там, мабуть, виробиш шоколаду. За кордоном взагалі це виходить вже на якийсь на новий рівень. Використовують пастоподібні маси, з яких потім можна приготувати, надрукувати, да, як так дивно звучить, надрукувати собі їжу. Не запекти, не зварити, а надрукувати собі їжу. Розроблені веганські яйця зараз вже навіть є без... що дозволені вегана. А з чого? Рослина сировина, білкова сировина, вони використовують білкові різні ізоляти і розробили. Ну, цукерки з'є такі схожі на яйця, так? Тепер ще ми маємо яйця для веганів. Ну, чудово. Все є, так? Все є, да. Все на ваш смак, на ваші запити. Молекулярна кухня, до речі, дуже зараз розвивається і в закладах ресторанного господарства, вона виходить на новий рівень. Це взагалі поєднання непоєднаних смаків, коли ми дивимося на желе, а там смак чогось взагалі такого іншого, неочікуваного. Майстри молекулярних... А там борщ. А там борщ, да. Угу. Зараз борщ можуть подати у вигляді спагетів чи чого завгодно, або у вигляді піни. Так угу. Що... А ми отримуємо, як... Споживачі, ми їмо взагалі щось, чи ми просто понюхали, от як ви кажете, про шоколад, понюхали і все, і на тому наші смакові рецептори задовольнилися, але в шлунок нічого не потрапило. Ні, коли ми споживаємо молекулярну кухню, там чи якусь інноваційні розробки, звичайно, основні нутрієнти від їжі ми отримуємо. Просто кожна людина для себе розраховує, да, від свого енергетичного балансу, скільки якої їжі потрібно вживати, щоб дотримати цей... Пані Юрі, ну ви от як науковиця, от що ви можете сказати, наскільки це прийнятно для людини? Ось ті всі новітні розробки, які, можливо, на перший погляд здаються цікавими. Так, звичайно, пропрацювали, скільки зробили всього. Інноваційно це справді, але чи корисно для людини? І чи це потрібно мати не просто як приклад того, що може бути, а у своєму харчуванні і взагалі у своєму житті повсякденному? Я думаю, що потрібно мати. Ви розумієте, світ розвивається, він не стоїть на місці. І це дуже гарно, що є можливості спробувати щось нове. А коли ми, ви знаєте, коли ми пробуємо щось нове, в нас розвиваються нові нейронні зразки. Тому людині для того, щоб бути розумною, потрібно пробувати якісь нові поєднання, нові комбінації, нові продукти. Пані Юлія, ну тоді наостанок, будь ласка, від вас рекомендація, як в собі розвивати усе, щоб бути сучасною людиною. Осучаснюватися, так? Да. Ну, головна рекомендація, ви знаєте, Гіппократ ще заповідав, нехай їжа буде вашими ліками, а ліки ніколи не будуть їжею. Оскільки 80% здоров'я людини залежить від її харчування. Бажаю бути відповідальними за своє здоров'я. Вибирати продукти осознано, да? Ті, що є на полицях, і рухатися вперед, жити, насолоджуватися цим життям, незалежно від того, що ми зараз маємо такі війну. Все можливо, і все здоров'я людини в її руках. Тому... Так, справді, свідомий вибір завжди за нами. Ми це розуміємо, звичайно. Ми знаємо, що ми будемо обирати, що будемо їсти, як потім в майбутньому ми будемо виглядати, якими ми будемо здоровими чи ні. Це впливає на нашу якість життя. Якість життя. Дуже, дуже важлива якість життя. Ну, із того всього, із що ви сказали на сьогодні, ми бачимо, що безліч розробок існує. Але все ж хочеться побажати нам усім розумного підходу. Розумного підходу, так. Дивитися на їжу. Більш нутрієтивної їжі. І таке купувати щось натуральне, справді, щоб ми всі були здоровими, можна скуштувати, спробувати, але все ж основа, щоб була корисна. 80%. 80% того, що потрібно для нашого організму. Юрія Мацук сьогодні була в нашій студії. Дуже дякуємо вам, що прийшли сьогодні і дуже багато цікавого, корисного нам розповіли. Сподіваємося, що наші глядачі будуть обов'язково здоровими. А ми зустрінемося з вами вже завтра. І також дивіться, будь ласка, нас у YouTube. Пишіть свої коментарі, підписуйтесь і ставте вподобайки, якщо вам подобається те, що ми для вас готуємо. До побачення.